Доброго вечора, Григорій Миколаївич. Дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні. Знаю, що графік настільки загружений, що вирвати цих там 45 хвилин було складно. Не раз уже намагалися з вами зустрітись. Очевидно, ще й в період пандемії у вас теж там гаряче, хоча напружено. Да. Хоча ви не інфекціоніст, але тим не менше ви ще й менеджер, крім всього іншого. Говоримо сьогодні про медицину і в широкому розумінні. Сподіваюся, що нашим глядачам буде цікаво почути мої питання і ваші відповіді. Добрий вечір, шановні глядачі. Отже, починаю з того, що сьогодні тривожить кожного українця. Кожного дня перевіряю, скільки сьогодні, згідно офіційних даних, людей, які хворі на ковід, яких виявили, скажімо так, тому що ж ми розуміємо, що ця цифра дещо інакша. Сьогодні це близько 19 тисяч, і це динаміка до збільшення йде, викликає це певну паніку. Потім читаю ще якісь новини. Британці виявили якийсь черговий штам, який похідний від дельти, і вже 10% від тих, кого вони виявляють, що захворіли людей, вже цим штамом новим вражені. Сижу така зі своїм коронаваком в собі і думаю, що далі треба в себе вколоти. Ну, словом, отакі новини не додають оптимізму, але намагаюся спілкуватися з практиками і чути їх в першу чергу, тому що знаю, що журналісти часом грішать хайпом на гострій темі. І все-таки хочу з першого джерела почути думку про ситуацію на сьогодні. Ну, ситуація взагалі серйозна, вона в усьому світі серйозна. І те, що ми планували, що воно якось закінчиться, воно трошки притихло, а тепер воно опять наростає. І наростає, от якщо навіть взяти по нашій невеличкій лікарні, то ми бачимо, що кожного дня ми виконуємо таке дослідження, як КТ, комп'ютерна томографія, легень, то кожного дня пневмоній збільшується, збільшується, збільшується. Буває якісь періоди там, але їх кожного дня не менше 10. Це вже такий дзвіночок, як в прошлому році, коли ми це все починали, коли ми входили в цей процес пандемії. Спочатку ми думали, що воно якось утихне, але ж бачимо, що повторяється прошлий рік. І з новими штамами що робити? Ну, дивіться, штами самі по собі, от я тоді ще в першому інтерв'ю казав, що сам вірус коронавіруса ми вивчали ще в інституті по мікробіології. Але ж ми тоді не звертали увагу, і якось він так проскочив мимо, що ми не сильно його і запам'ятали. Тобто це не нова якась істота віруса, вона вже була вивчена, але вона все время мутує, змінює свої форми. І оці мутації – це саме таке, ну, на мій погляд, небезпечне. Тому що ми знаходимо лікування, методи лікування на якийсь період, він змінює свою форму, змінює симптоми, змінює течення болезні. От. І тоді нам уже важко. І самий початок, він теж трошки змінився, захворювання. Люди спочатку, коли вони були цим всім налякані в прошлому році, вони зверталися, вони тестувалися, вони боялися пропустити пневмонію, робили дослідження комп'ютерної томографії легень. В цьому році вони трошки розслабилися. Але ж розслабились по тій причині, що взяти прививки. Багато мені дзвонять, зараз знайомих багато. Що робити? Прививатися, не прививатися? Ну, моя позиція така, що це добровільне рішення самої людини. Добровільне. Але ж ми бачимо, що ці прививки все-таки діють. По другим країнам, які більш масово виконали ці прививки, вони діють. Ну, не знаю, яка з них краща, CoronaVac, Pfizer. Тут в залежності від пропаганди, як буде. Немає в мене тих даних вивчення, що от привито коронаваком 100 чоловік, Pfizer'ом там 100 чоловік, із них після прививки коронавака заболіло 60, а після прививки Pfizer'ом не заболів ніхто. От таких досліджень чогось нема. Хоча, на мій погляд, вже повинні були бути. Якісь із них я все-таки читала, і там дійсно йдеться про те, що там йдеться про зараження. Скажімо, там Pfizer дає меншу ймовірність вірус це підхопити, ніж
коронавак, це те, що я читала. Менше. Да. А в цифрах немає. Але там якісь відсотки були, це дослідження були офіційні якісь. Перш ніж собі щось вколоти, ясна річ, читала, ну, багато, да, спілкувалася. І всі так роблять. От. Але там швидше йшлося, акцентувалося на ймовірності складного протікання хвороби, ніж на заразишся ти чи ні. І так, дійсно, даних багато. Це одна із проблем. Сьогодні в доступі дуже багато інформації з різних джерел. Починаючи від там сусідки біля під'їзду, всі експерти сьогодні, і закінчуючи офіційними джерелами. Я хотів би сказати про те, що інтернет не дуже достовірний такий істочник. Тому що в інтернеті пишуть, хто що хоче, те і пише. Не несучи особливо відповідальності за це. На мій погляд, користуватися треба науковою літературою. Ну, ще немає книжки такої, щоб написали фундаментальний труд. Але ж є журнали, є дослідження. І ці дослідження, вони публікуються. Ну, їх мало. Григорій Миколаївич, отут я хочу спитати ваші думки, бо я думаю так само, як ви. Інтернет, Фейсбук – це не майданчик, для там, який дозволить тобі ухвалити якесь важливе рішення. Прийняти рішення, прочитавши цю інформацію. Да. Через те посилатися, чи там, скажімо, брати до уваги, варто якісь джерела, яким ти більше довіряєш. Мені здається, що проблема з кампанією вакцинації, от зараз люди стоять багато у чергах до тих, хто здійснює імунізацію. Ще півмісяця не хотіло. Ще півмісяця не було так. Влітку взагалі люди не думали про це, були на морях, там на відпочинку, де заводу, ніхто не робив цього. Мені здається, що держава провалила вакцинальну кампанію саме в частині, в складовій донесення інформації із джерел, яким можна довіряти. Сьогодні вже її більше, дійсно. Але мені здається, що треба було робити ще з весни, аби ми в осінь зайшли вакциновані. На мій погляд, така помилка допущена, що от вакцинуйтеся. Не було такої розповіді, що робить вакцина. От багато людей бояться, що вона дуже шкідлива. Багато людей думають, що вона не приносить ніяких дій. Багато людей. Тобто, на мій погляд, не просто треба було заставляти народ вакцинуватися, а розповідати, аргументувати. Чим відрізняється одна вакцина від другої? Яка після того, як ти провакцинувався, як треба себе перевірити? Піти здати на антитіла? Чи як ці контрольні тести для себе людина може зробити? Чи вона зробила пользу, ця вакцина, чи вона причинила якісь ускладнення? От. І тому люди бояться. Але ж ви знаєте, що вивчаючи розповсюдження інформації, ну, от про нашу лікарню, як там телебачення, радіо, газета, то саме такий дієвий момент – це від пацієнта до пацієнта. І от пацієнти до пацієнта, воно добра інформація, що людина стала краще, що людина не захворіла, вона не доходить. А як тільки случається якийсь казус, якесь ускладнення після вакцинації, і воно отак от обростає. Ви сказали, що знаєте про ковід давно, ще зі студентських років. Ну, тоді він називався не ковід, а просто вірус. Угу. Сьогодні ви вже його бачили в обличчя. І почалося це більше року тому. Чи за цей рік змінилися лікарі, чи тільки ковід мінявся? Я маю на увазі в частині розуміння, що з цим робити. Тобто протокол лікування, його ж формували просто, ну, якби на ходу. Не розуміли, що треба робити, і методом проб і ошибок. Но тим не менш, сьогодні є вже більше досвіду. І чи дійсно, я читаю те, що ми маємо сьогодні якісь ліки, вони, правда, ще не вітчизняного виробника, але тим не менш, які дозволяють хоча б на перших стадіях, якщо їх використовуєш, уникнути ускладнень в перспективі? Ну, дійсно, протоколи лікування міняються. І вони міняються, ми бачимо, що ті протоколи, які нам спочатку прописали китайці, от сама перша книжка, яка вийшла по лікуванню ковіда, це була китайська. Названо було переведено, ми використовували це, потім російська. Але ж досвід показав, що кожна людина індивідуальна. І з кожною людиною треба боротися індивідуально. По ходу, як розвивається клініка. Не треба там на перших со старту давати великі дози антибіотика, тому що зараз з'явилися і ускладнення постковідні. Ми вже маємо проблему з постковідними цими ускладненнями. Фіброз легень, емфіземи, дисбактеріози, це все.
Тобто кожна людина індивідуальна, і на сьогоднішній день немає того лікарства, яке б волшебно діяло. Його немає. І тому підхід такий індивідуальний до кожної людини. Тобто, як і раніше, лікарям доводиться кожного разу ухвалювати якісь, можливо, нові рішення. Між собою відбуваються якісь зустрічі, спілкування, які дозволяються таким досвідом обмінюватися? Постійно. Ми спілкуємося, постійно переживаємо за цих хворих, постійно думаємо, як би щось змінити, або ж не зміняти, або виждати якийсь період тяжкий такий, проявити якесь терпіння. І ми спілкуємося з колегами. Найголовніший страх, я так думаю, у керівництва держави має бути, щоб система не лягла від перезавантаження. Тому що те, що ми спостерігаємо там в попередніх хвилях або в інших державах, коли розбивали табори, там мало не просто небо, аби лікувати людей, це шокувало. Ліжко можна поставити, але його треба обладнати, по-перше, по-друге, мати медикаменти, і по-третє, мати лікаря ще, який би лікував, і медсестричку, і так далі. Я б на першому місці поставив би кисень, забезпечення киснем, тому що вони всі кисневозалежні, ці хворі, якщо вже розвиваються ті ускладнення, які такі для життя несуть якусь певну таку загрозу. Першими ми відчули, де пасанула держава, це сімейні лікарі. Тому що перше навантаження лягає на них масово, телефонують їм. Я не знаю, чи встигають вони відповідати на такий потік дзвінків. І ми відчули, що в силу там просто фізичних обставин одномоментно одна людина не може відповісти такій кількості хворих, подумати, що треба там призначення, яке зробити і таке інше. Я розумію, що це, скажімо, форс-мажор. Але в цілому, що ви думаєте про реформу, коли ми йдемо не до дільничного лікаря, а до сімейного лікаря? І що робити у випадку, коли ти не достукався до свого сімейного лікаря з тих чи інших обставин? Бачите, взагалі-то мій погляд на цю ситуацію, ми в себе в лікарні її виробили таким чином, що постійно є сімейні лікарі, як мінімум два. Незалежно від того, вони наші, всі ці хворі наші, які стоять на платформі. І незалежно від того, Іванов, Сідоров, Петров, людина може прийти, людина може звернутися на дзвінок. Не може лікар 24 години відповідати на ті ж самі питання. Якщо у нього на платформі стоїть 2 тисячі людей, і ці 2 тисячі людей хоч раз в тиждень позвонять, представте собі, яка кількість цих дзвінків, і ця людина втрачає свій сон, втрачає свою якусь індивідуальність, сім'ю і все таке проче. Ми пішли другим чином. Ми зробили як відділ сімейного лікаря. Відділ. Одні лікарі чергують, другі лікарі відпочивають. Одні лікарі, наші пацієнти, наша спільнота, яка у нас стоїть на платформі, вона забезпечена консультацією, вона забезпечена лабораторними дослідженнями, забезпечена рентген-дослідженнями. Це є найважливіше. Тобто, повинна бути приємственність між цими лікарями. Якщо їх розділити, і буде один сімейний лікар відповідати за ці 2 тисячі народу, то він не вспіє. Це по-перше. По-друге, він же ж теж людина. Він може захворіти, як от у нас теж похворіли сімейні лікарі. І що робити? Що робити оцим 2 тисячам? І вони дзвонять, а він каже, я хворий, і все. І приходять уже люди і кажуть, Григорій Миколаївич, поможіть, ось у мене лікар сімейний хворий. Я допомагаю, і другі лікарі допомагають, але ж друга вступає. От цього сімейного лікаря повинно бути електронне направлення Національної служби здоров'я. Так йому воно буде безкоштовно. Без направлення треба платити гроші. Цього направлення той сімейний лікар не може дати. Должна бути так відділ, як у нас, відділ. І любий лікар, який чергує на даний час, він спілкується зі своїм колегою, і в будь-який час можна зробити це електронне направлення. Це те, що я хотіла спитати у вас. Гроші йдуть за пацієнтом. Скажімо, сімейний лікар з певних обставин захворів. Це теж варіант. Не може обслужити таку кількість пацієнтів одномоментно. Який алгоритм дій? Як ці гроші мають піти за пацієнтом, якщо пацієнт пішов від цього лікаря ситуативно чи назовсім до іншого лікаря? На самом деле, оця вся система, вона продумана дуже досконало. Розумієте, є сімейний лікар. Лікар Іванов.
От у нього на платформі 2000 народу. Не можуть дозвонитися. Десь там з кимось він побалакав не дуже коректно. Десь комусь не сподобалося. Люба людина може перейти до другого сімейного лікаря. І не треба там іти до Іванова і казати, що ви знаєте, ви мені не дуже подобаєтесь, я піду до другого. Угу. Можна просто знайти лікувальний заклад, знайти сімейного лікаря, прийти і сказати, що якщо у вас є вільні місця, я хочу стати до вас на платформу. Будь ласка, вбивається в систему фамілія, ім'я, отчество, код вбивається, приходить смс-ка, вводиться 4 цифри, і він уже автоматично на другій платформі. Тобто відписатися можна без погодження одностороннього порядку? Відписатися можна без погодження попереднього сімейного лікаря. Відписатись і перепідписатись? І перепідписатись. І за день можна поміняти 3 сімейних лікаря, угу, по великому рахунку. Це працює чи це працює тільки продумано? Ні, це все працює. Працює і, працює і електронне направлення, працює все, працює, угу, нормально працює. Тоді це хороші новини. Про приватну медицину в Україні. Перед програмою ви сказали, що ви були першим і клініка Борис. Ну, клініка Бориса, у нас ліцензія номер 3. Угу. Взагалі з МОЗа видана ліцензія номер 3 з 94-го року. Ну, ми їх міняли, але саму першу ліцензію зберегли. Відтак, ви старожил і можете, саме що стосується вашої лікарні, і можете прослідкувати тенденцію, як мінялася ситуація в нашій державі у ставленні до приватної медицини. І що стосується законодавчої бази, і що стосується самих пацієнтів, і наповнення лікарями, чи не боялися лікарі залишати державне місце роботи і приходити до приватника, тому що ну така ще ментальність, знаєте, що ага, завтра він чи зачиниться, чи буде там, не знаю, ображати в зарплаті і так далі. Як відбувалося це і який стан на сьогодні справ? На мій погляд, перевага приватної медицини, вона мобільна. Ми можемо, в общем-то, по потребам, які виникають жизненні ситуації, от як зараз ковід, є ковід. От вся система помінялася. Відкрилися ковідні відділення, відкрилися в обласних лікарнях, в районних лікарнях і все. А куди йти просто хворому? ІБС, ішемічна хвороба серця, онкологія. Вони ж нікуди не ділись, вони повинні куди йти. В цей час працюють тільки ковідні відділення. Ми можемо таким чином, що ми ковідними хворими не займаємося. Є центри, є держава, от вона займається. Ми займаємося хворими, які не ковідні. Перше, от ми для себе зробили таке і займаємося. Державна медицина, от вона не може так зробити. Але ж зараз немає державної, немає приватної медицини. Ми вирівняні в статусі. Якщо отримав ліцензію МОЗ, ти перед законом однаковий. Та державна медицина, яка, от ми про неї балакаємо, про державну медицину, вона зараз називається не комерційне, не прибуткове підприємство. І там не головний лікар, а директор підприємства. Тобто от обласна лікарня, районна лікарня, міська лікарня. Комерційне, неприбуткове. Подумайте самі, що це таке? А в чому ж тоді різниця? А різниця в тому, що вони залежать від того, як їм спускають вказівки. От вказівки. Скільки? Чому? Тому що держава за них ще платить за тепло, за воду, за комунальні послуги, заробітну плату платить лікарям. Ми самі повинні заробити. Але ж ми заключаємо на рівних правах договори з Національною службою здоров'я. І у нас зараз 95% людей лікується безкоштовно, як раніше. Безкоштовно для людей, але для людей, за бюджетні кошти, для людей, а які надходять до вас. А за це все платить нам Національна служба здоров'я. Тобто кожного місяця ми подаємо, скільки ми пролікували, що ми зробили, ну, як акт виконаних робіт. Угу. Підписались, де у нас є якісь там суперечки, де є якісь, вони нас перевіряють, ми подаємо своє, вони перевіряють своє, де є які помилки, ми це все виправляємо. І після того, як підписаний акт виконаних робіт, нам платить держава за те, що ми зробили. А як працюють інші лікарні, які не комерційні, які комерційні, не прибуткові підприємства? Ну, так, за такою ж схемою. Так же саме. Тобто ви сьогодні схему. Конкуренти, фактично. Ну, як вам сказати, медицинні конкуренти – це таке… Я взагалі вірю в конкуренцію і навіть привітую конкуренцію, тому що конкуренція, вона
підстюгує тебе для розвитку. Тобто повинна бути інтелектуальна конкуренція. Не то, що я пішов там, сказав на когось, що та лікарня погана, або вона не відповідає якимсь там вимогам. Але ж інтелектуально, якщо я зроблю так для людей, щоб було їм зручно, і якщо я зроблю так для людей, що не буде у нас ніяких відмов, їм це буде подобатися, до мене більше прийде людей. Не тому, що я когось буду гудити. Ви ж самі сказали, що найкраще працює сарафанне радіо. Одна людина сказала інше. Так, одна людина сказала інше. Таким чином у нас зараз дуже, дуже багато людей, вони, ну, не знаю, наскільки задоволені там. Законодавчо ж не завжди так було? Тобто до цього етапу ми прийшли? Законодавчо не завжди. Оця реформа для нас, я б сказав би так, що вона дуже хороша. Як ви жили до цього моменту? Як вам працювало? Жили до цього моменту нам держава практично не допомагала. Ми собі жили те, що заробили, те і приїли, роздали зарплату, купили собі газ, купили собі воду, якесь обладнання купили. Тобто нам держава не допомагала. В настоящее время держава допомагає тим, що вона вирівняла нас перед законом, всі лікувальні заклади. Держава нам платить за виконану роботу. Це дуже хорошо. Люди йдуть, вони не платять гроші вже в касу, вони просто електронне направлення, за них платить Національна служба здоров'я. Тобто якийсь такий елемент, да, воно може недостатньо цих коштів. На загальне лікування, наприклад, хронічний бронхіт там, чи хронічний гастрит в стадії загострення виділяється всього 4 тисячі. На хірургічний пакет виділяється 10 тисяч. Ну, одну операцію можна зробити за 10 тисяч, другу операцію неможливо. Різницю покриває пацієнт. А різницю покриває пацієнт. Ви знаєте, чи цікаво... Що як... у нас, що в них, що в державних. Цікаво, як пацієнти сприймають сьогодні вас, тому що раніше така побутувала думка, о, ні, я не піду в Ацинус, мені це не по кишені. Ну, тобто це здавалося чимось, я там, не знаю, не для всіх, скажімо так. Ну, десь воно шлейф цей остався, про те, яке ви кажете. Але ж багато людей приходять і узнають от сімейного лікаря, що це можна зробити безкоштовно. Як? У вас в Ацинусі можна? Да, у нас в Ацинусі безкоштовно. Вони дуже радуються, як малі діти. І потім залишаються і лікуються. А другі взагалі не вірять в це. От онкологічний пакет. На онкологічний пакет виділяється 30 тисяч. Тобто, зараз у нас онкологічні хворі лікуються взагалі безкоштовно. І коли я бачу там по телебаченню, що онкологія туди-сюди потребує допомоги, от давайте зберемо кошти. Безкоштовно. Виділяються ліки, виділяються кошти Національної служби здоров'я, і вони лікуються безкоштовно. Ну, є певні види там імунотерапії, яка дуже дорога, і держава її не закупляє. Ну, йде тенденція до того, що і це буде використовуватися. Як отримують заробітну плату лікарі в вашому закладі і в інших закладах, які... В нашому закладі кожному по праці. От, чим більше в тебе пацієнтів, чим більше ти зробив роботи, чим більше ти виконав операції, чим більше ти прилікував людей, тим більша в тебе зарплата. Тобто з кожного пацієнта йде процент лікарю на зарплату. І вони всі стараються робити більше. В державній структурі, то, що називається неприбуткове, от, ну, думаю, що там цього стимула немає. У них є ставки, от вони до сих пор приходять лікарі з державних лікарень. І, а яка у вас ставка? Яка в мене ставка? Скільки заробиш, скільки будеш отримувати? Є мінімальна ставка, яку ми забезпечуємо мінімально, а далі все залежить від тебе. Як ви зібрали команду лікарів? Хто ці люди? Ці всі люди, ми їх, так як ми працюємо з 94-го року, у нас є люди, які працюють з 94-го року. Тобто ми цю команду збирали по крупинці. Знаєте, дуже важко, взагалі, я думаю, що найважче людині, організатору якогось напрямку зібрати команду. От від команди все залежить. От. І вона по крупиночки, ті, які були не зовсім в нашій команді, вони приходили, оцінювались. Ті, які їм це все по духу, вони залишалися. І нагрузку більшу, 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 більшу. І зараз у них хороші зарплати, ті, які працювали давно, користуються повагою наших пацієнтів. Вони вже мають своїх пацієнтів. Є наш Кіровоградний такий-то великий, Кропивницький. І слава йде.
Як ви сформували команду, маю на увазі, і сьогодні, і раніше, і завжди, мабуть, був брак лікарів загалом, а хороших лікарів так тим більше. Тобто ці люди паралельно працювали і у вас, і в державних закладах. Да. Чи і зараз і така сейчас, практика теж є? І зараз є така тенденція, але ж є у нас приїжджають професори з інституту. З Києва, з Харкова, з інших городів приїжджають. Приїжджають професори, які міжнародні професори. Вони виконують консультації, виконують операції. Люди, які працюють у нас постійно, вони готують для цих людей, пацієнтів, і потім, щоб вже було на високому рівні це все виконано. Ну, і ті люди, які у нас працюють постійно, вони постійно навчаються. У нас один лікар має 4-5 спеціальностей. Таким чином, він наскільки вже ерудірований, що йому легше працювати. Навчання фінансує ваш навчання заклад лікувальний? Навчання фінансуємо, проходження курсів, проходження конгресів, конференцій. Це все ми фінансуємо. У нас єдина тільки умова, от теж, як ми формували команду. Єдина умова, що ми тобі фінансуємо, оплачуємо все, що ти хочеш. Єдине, що ти повинен у нас пропрацювати 5 років. Якщо ти не працюєш 5 років, тоді оце все, що ми на тебе потратили, вертаєш. Ну, умовно кажучи, ви повинні відбити свої гроші. Да. З огляду на те, що бачимо ми, проїжджаючи повз вашу лікарню, справи фінансово у вас ідуть добре, тому що ви розширюєтеся і зараз є нові приміщення. Яка їх цільове призначення? Що там буде? Дивіться, я б не сказав би, що у нас наскільки так іде добре, це теж думають, от як хорошо ти живеш. Да? Ми як створювали свою лікарню, як створювали свій напрямок, ми писали собі бізнес-план. Тобто є план. Як в школі ми писали твір. Що перше написати? Треба план. Оце ми так написали. План. План розвитку там на 3 роки. План розвитку на 5 років. План розвитку. Діло зараз підійшло. Коли ми війшли в приміщення 10-ї школи, міста Кіровограда на той час було, відремонтували його, ми користувалися кредитними коштами. Ми їх виплатили, ці кредитні кошти, і створили новий план. Те, що ви зараз бачите, те, що зараз будується. Але ж те, що будується, це взагалі лікарня нового типу. Я не буду казати, ну, може так, такої лікарні в Україні не існує. От іменно по підходу. Ну, коли я її побудую і коли я це все заведу, тому що не хочу попередньо, Щоб не зурочити? Щоб не зурочити, да, щоб не злазить. Я думав, шукав слово яке, щоб не злазить. От. Потім я розкажу, як воно буде працювати. Ну, це буде комплекс по типу супермаркета. Людина зайшла і вирішила всі медичні проблеми. Всі, які можуть тільки в неї виникнути. Вплоть до косметології. Де ви візьмете спеціалістів? А вони в мене є. Вони в мене є, ці спеціалісти, і от у нас, вроді, вона так невеличка лікарня, але ж нам стало тісно. Спеціалісти є, вони приймають посменно, вони приймають по черзі. І ми їх вчимо, ми їх передаємо цим технологіям. І ці спеціалісти є, але ж деякими спеціалістами, ті, які приїдуть до нас, то ми вже теж подомовлялися. Григорій Миколаївич, ви практикуючий хірург, да. Тому що кілька наших програм не відбулося, операція да. Затягнулася. І я зараз переніс операцію, зараз поїду на операцію. Хай все буде добре. Хай але буде добре. Що хочу спитати? От ви розповідаєте про бізнес-план, про те, як брали кредит, про те, як зараз продовжуєте менеджерити лікарню. І це потребує великого ресурсу, маю на увазі, інтелектуального, ну, усякого. Ви самі це робите, чи ви маєте... Ні, у нас теж є команда. Є команда лікарів, є команда персоналу, який відповідає за розвиток. От так і називається менеджер по розвитку підприємства. Але ж коли, знаєте, перший мій бізнес-план, ну, я розповідав колись, що взагалі я став на дорогу приватної медицини, будучи в Литві. І там познайомився з лікарем, хірургом, кардіохірург, як і я, і він вже це все робив. І він мені допоміг, розказав, відкрив очі на це все. Дію, і сказав такі слова, що роби це все, ти будеш перший. І так воно і сталося. І
В общем-то, коли я писав свій перший бізнес-план, я ж думав, піду, знайду спеціалістів, економістів, які напишуть мені бізнес-план, і потім я по цьому бізнес-плану. Ну, люди, які економісти, спеціалісти, вони не мислять медично. Люди, які спеціалісти, економісти, вони мислять цифрами. У мене виникли такі певні труднощі. Не можу написати, я його не вмію писати цей бізнес-план і все. Тоді я пішов вчитися в Академію при президентові України. Якраз був набір, заочно-дистанційна форма. Канадці нам зробили таке, вони там два класи свою техніку поставили, своїх викладачів поставили. Ну, на той час нам Юля Тимошенко читала лекції, Роман Безсмертний, Ющенко читав лекції нам в нашій академії. От. А президентом був Кучма. І було дуже цікаво. І там мене навчили макроекономіки, мікроекономіки. І тоді я вже, читаючи ці книги, створив там, в мене була магістерська робота. І оця магістерська робота – це був мій перший такий железобетонний основательний бізнес-план. І він ліг в основу будівництва вже великої лікарні, яку ми побудували на базі 10-ї школи. Тепер я вже знаю, як це робити. Тепер я згуртовую біля себе людей, які зацікавлені, які вже пропрацювали і в медицині, і бачили, як воно розвивається. І вони самі економісти. Тому що все одно ж економічні знання, як і медичні знання, вони розвиваються, їх треба поповнювати. Взагалі будь-які знання треба поповнювати. Знання, це стосується і журналістики, да. І всього. Бо світ міняється швидко. Да. Я питала колись у Костянтина Володимировича Яринича, от ви коли оперуєте, він же ж теж і головлікар, ви коли оперуєте, немає ризику, скажімо, що там ви зашиваєте щось не те, бо задумались, що в мене там, ну не знаю, ліфт не їде, або там ще щось. Він сказав, що ні, я навпаки, я переключаюсь повністю, я відпочиваю від тієї роботи. І навпаки, коли я займаюся, скажімо, тим же ліфтом, умовно, да, то я відпочиваю від переключення відбувається. Взагалі хірурги, вони особливі такі люди. Вони, коли робиш операцію, ти уходиш з цього світу і тільки в тебе світу там. Не думаєш ні про що. Тільки от є у тебе поле і в цьому полі працюєш. І це дуже добре, на мій погляд. Хірурги мають забобони? Чи кожного свої, чи типові, чи є типові, як у там у пілотів, чи там мають. Я не знаю. Не звучите. Ну, мають, ну що. Григорій Миколаївич, хочу поговорити про якість не тільки медицини, а й медиків. У зв'язку з тим, що до вас в лікувальний заклад приїздять люди на міжнародні конференції, на загальнодержавні конференції, ви можете бачити ситуацію, якою вона є по всій державі. Згідно того, там, які люди питання ставлять, які доповіді роблять. Тобто інтелектуальний рівень медика сьогодні. Що скажете ви? Ну, дивіться, я трошки з другого боку почну. Розуміючи те, що лікарі повинні бути дуже освічені люди і повинні над собою працювати кожну хвилину, кожну годину і кожен день, то ми пішли тим шляхом, що стали клінічною базою після Харківської академії після дипломної освіти. Воно нам дає можливість, що сюди приїжджають професора, сюди приїжджають кафедри. 16 кафедр з нами заключили договір. І ми проводимо постійно курси. Коли проводили постійно курси на нашій базі, приїжджають лікарі, приїжджають професора. Спілкування, хочуть більшого, хочуть більше знань досягти. Тоді ми почали робити оці конференції. Конференції обласні, конференції всеукраїнські, конференції міжнародні. Воно це спілкування дає людям другий раз більше, ніж прочитаєш в книжці. От. Але ж тут чого в нас дефіцит? Не того, що у нас лікарі погані. Наші лікарі куди не поїдуть, їх скрізь беруть. Вони хороші лікарі. Мотивація фінансова. От ми не розуміємо, що найдорожче в світі – це здоров'я. Найдорожче. Найдорожче в світі – це наші діти, тобто освіта. Вчителі повинні бути, лікарі повинні бути хороші, освітяни повинні бути хороші. І для душі треба, щоб були журналісти, були театри, були кіно. І взагалі людина духовно повинна питатися. От. Но це все залежить від того, яка матеріальна сторона.
І якщо піти по тому шляху, от як пішли ми, лікар має 5 спеціальностей. Лікар по кожній спеціальності заробить якісь певні кошти. Але взагалі в нього вийде під кінець місяця дуже хороша сума, якою він задоволений. Таким чином ми і раціонально то, що команда, про яку ви казали, команда, вона не 100 чоловік, а команда 20 чоловік, ну ці 20 чоловік мають 5 спеціальностей. От умножте, і вже виходить, що ці 20 працюють як 100. Тобто якісне використання ресурсу якісне людського. Якісне використання людського ресурсу, якісне використання їхніх знань. І якщо людина, вона питлива, якщо вона вивчає один предмет, другий. Але ж це не значить, що хірург і якийсь психіатр. Ці всі спеціальності тут йдуть споріднені. Тут теж, зрозуміло. Да, споріднені. Якщо він психіатр, то він може якусь неврологію. Якщо він психіатр, він може сексологію знати, сексопатологію. І ці всі спеціальності, вони споріднені. Таким чином ми даємо можливість людині заробити ті кошти, на які він прикормить свою сім'ю. Він тоді становиться зацікавлений. Зацікавлений в роботі, зацікавлений в нашій лікарні. Мотивований. І таким чином оцього не вистачає в нашій державі. Що їдуть? От зараз Ізраїль, я сьогодні буквально вранці слухав українське радіо. Ізраїль запрошує наших лікарів. Відкрита дорога. Дають квартири, дають зарплату, дають умови праці. Не треба підтверджати диплом, навіть мову. Не треба вчити. Чого ви не поїхали свого часу? Поляки поїдуть то же саме. Ну, я не хочу таке високопарне, щоб воно було, але ж я патріот. Я хочу так, що от мені, закінчував інститут, пропонували залишитися в Одесі. Дуже люблю Одесу. І десь там в молодості, може, і залишився. Але ж я думав, що буду в Одесі. А як батьки? А як сестра? А як мої друзі? Їх же ж теж треба когось лікувати. Тобто, і я зараз би не поміняв би наше місто Кропивницький ні на один город. І на Лондон, і на Париж не поміняв би. Мені тут комфортно, мені хорошо. І залежить не від того, де ти живеш. І як це все. Залежить від того, що ти робиш, і як до тебе люди відносяться. І яке ти насолоду отримуєш від своєї роботи. А поїхати десь відпочити можна, виділити якусь неділю. Більше все одно надоїдає. Хвилинка лірики. Показують по телевізору у всяких там кіно, що лікарі-хірурги, в тому числі, коли роблять операції, вони слухають музику, наприклад. Ви теж практикуєте подібне? Слухаємо музику, слухаємо такий супровід. Але ж коли дуже напряжена обстановка операційна, таке буває, ми виключаємося. Зовнішні подразники, ви просто їх не бачите, не реагуєте? Ми їх не чуємо. Про ставлення держави до лікаря, вчителя, я з вами абсолютно тут згодна. Ось що думається мені. До війни на військового і просто люди, громада, і громадяни, і держава дивилися дещо інакше, ніж сьогодні. Да. Після того, як минуло вже 8 років, минуло. Воно триває, але 8 років вже триває ця війна. Сьогодні на форму військового реагують інакше. Я навіть, в тому числі, я себе відслідковую, що я я з захопленням, вдячністю, не знаю, з комом в горлі дивлюсь на військового сьогодні, тому що я просто дізналася більше про їх життя. Да. Як вважаєте, ковід змінить ставлення громади, суспільства до лікаря і держави в тому числі? Сьогодні, коли стало ясно, що все лягає, коли не працює нормально медична система, коли у нас локдаун відбувається, то економіка тут же реагує з мінусовими там показниками. А все через те, що не справилася медична галузь. Як гадаєте, це відкриє очі? Дивіться, до військових я теж, я і ставився, і ставлюся хорошо, тому що я все время це відчував і розумів, що якщо не кормиш свою армію, то будеш кормити чужу армію. Все одно не буває такого, це сказали давно і так воно і є. Але ж як зміниться ставлення до медиків? Думаю, ніяк не зміниться, тому що, дивіться, людина дуже швидко забуває те, що було погано. І період влітку, коли було послаблення цього всього, люди забули. І от ми попередньо почали нашу розмову. Якби ці люди пам'ятали, що воно може прийти, це, що тільки що пішло,
Воно може прийти. І прививки, і оздоровлення, і з дітьми треба певні міри проводити по оздоровленню. То, якби вони це пам'ятали, воно б не вернулося. Багато країн, які, да, воно трошки вертається, ну, взагалі-то в них обстановка не така, як у нас. І ми почали з того, що треба людям розповідати, як це діє. Не заганяти їх в стойло і не казати, що йдіть, робіть прививки, бо ми вас не пустимо на роботу. Йдіть, робіть прививки, бо ось, показав прививку, заходиш, вчителька. Не показав прививку, не заходиш, викладач. Ну, це теж, на мій погляд, цього робити не треба, нельзя. Наскільки ці люди повинні бути освічені, але ж я навіть від лікарів чую те, що прививки робити не будемо. Від лікарів. Ну куди це годиться? Ну зараз ви говорите про людей. А про я людей. Кажу про державу, про машину державну. Мається на увазі про тих, хто ухвалює рішення про життя держави. Ну от дивіться, інтерв'ю Зеленського. Він сказав, що да, ми звернули увагу на медицину. На сьогодні лікар отримує близько 17 тисяч гривень, а середній медпрацівник близько 12 тисяч. Ну, нема таких зарплат. Тобто, десь наверху розуміють, що це все треба змінити. Десь наверху, ну йому ж, напевно, не доповідають неправильно. Тому що я ж не думаю, що Зеленський і з екрана казав би несправедливі речі, ті, в чому він не впевнений. Ніколи. Ніколи. Я його дуже поважаю, голосував за нього, і він дуже пряма людина. Якби він йому принесли цю цифру другу, він би відверто сказав би. І сказав би, що це треба поліпшити. Але ж йому внесли цю цифру неправдиву. 17 тисяч всі лікарі не отримують. І 12 тисяч місяців. Ну, як і 4 тисячі доларів не отримує вчитель. Пам'ятаєте, була така теж історія. Ну, тому воно повинно змінитися. І вже десь там, воно, я ніколи в житті не вірив, що у нас можуть зробити дороги. Ну, зробили. Я так і буду сподіватися, що його будуть інформувати правильно, чи там яка проблема з комунікацією вирішиться в них. І він дізнається, що лікар не отримує 17 тисяч гривень. Про лікарів на Кіровоградщині. Було дуже велике сподівання, коли започатковували університет у нас, що ми отримаємо фахових молодих лікарів на кожній території, і питання з браком кадрів закриється. Я кажу, були сподівання, тому що потім почалися колізії, моя віра трохи похитнулася, ну зараз бачу, що ніби як встає на рельси знову ця історія. Що думаєте ви про медунівер на Кіровоградщині? Навчальний заклад. Заклад повинен бути на Кіровоградщині. Я скільки тут живу і скільки я так думав про те, щоб тут створити. І певний час ми зверталися до ректора нашого національного університету, щоб зробити такий факультет, як в других університетах. Університет національний, щоб не було медичного факультету. І це проговорювали це. Ну, як той казав, що біда допомогла нам, що Донецький медуніверситет приїхав сюди. Його треба тримати, і якщо нас почують, можна, владці наші, то все треба робити, щоб він тут залишився. Тому що навіть якщо із 100 чоловік залишиться 10 чоловік, а вони залишаться 10 чоловік, вже наша медицина буде краще. Треба нову кров, треба молоду кров. Вона ж, вважайте, що на сьогоднішній день 90% в медицині пенсійного і предпенсійного віку. Ну і що? Сюди треба, щоб студенти, молоді люди приходили, навчалися. І я готов співпрацювати з ким завгодно, готов вчити цих дітей, щоб вони були достойними лікарями. Достойними. Тому що отримати диплом – це якби одна історія. Ми маємо необхідний потенціал для того, щоб лікаря навчити, щоб виховати лікаря. Чи, ну, як вам сказати, не хотілося б, щоб це була профанація. Коли це здоров'я, шаг за шагом, степ бай степ, є така поговорка. От дивіться, університет медичний в Полтаві. Це фактично виїхав туди стомат-факультет з Харківської, ну, тоді теж він називався Харківський медінститут. Угу. Він приїхав в Полтаву. На базі медучилища, там так воно і є, зараз мощний, потужний університет в Полтаві.
багато прикладів, які от були, що ділилися. Університети, кудись виїжджав якийсь факультет, і на базі того вже факультету створювалися університети. Той же самий процес пройде і у нас. Поки не вистачає кваліфікованих викладачів, поки не вистачає кваліфікованих професорів. Бази матеріально-технічної. Але ж якщо і матеріально-технічної бази, був у мене і ректор, і проректор, і я готовий, і з ними заключили договір про співпрацю. І готова ці всі свої площадя віддати, щоб тільки дітки вчилися. І ми цю базу створимо. Тільки воно не може бути створене отак за один день, за один рік, за два роки. Ну, я думаю, що для того, щоб створити нормальну, хорошу базу, треба років 10. Вам видніше, тому що ви створили і видержать, ви практик. Видержать це все. Дякую вам за розмову сьогодні. Я бажаю здоров'я вам і всім, хто звертається до вас, швидшого одужання, хто з профілактикою, з гарних новин. Та й, власне, гарних новин і здоров'я всім, хто нас дивиться сьогодні. Дякую всім глядачам.